Троє науковців з біологічного, філологічного, теологічного факультетів Чернівецького національного університету написали монографію про рослини, які згадуються у Біблії. Згодом науковці запропонували посадити біблійний сад. Підтримало ідею посольство Ізраїлю. Посол Ізраїлю в Україні Роувен Дін Еля посадив перше дерево у біблійному саду. Ліванські кедри літаком привезли з Ізраїлю. І це тільки початок нового саду. Начался сегодня по военному собранию большой идеологический, духовный, биологический проект. Будет обсуждено все, что будет делаться. Единственное, что ясно, что ДНФ вместе с университетом, с его профессорами, с его кафедрами экологии и так далее будут работать вместе на этом проекте. То, что растет у нас, я думаю, что попадет и сюда. Речь идет о библейских растениях. То, що не росте, достане нігде-небудь. Сад започаткували з кедрів, бо це символічно, кажуть автори ідеї. Перший храм цар Соломон збудував з кедрового дерева. Біологи запевняють, дерева приживуться. Кедри ростуть у Карпатському регіоні. Дерева ці обов'язково приживуться, тому що це атлантичні кедри. Вони розраховані саме на цю широту і вони прекрасно живуть, приживуться тут. У біблійному саду посадять 200 дерев різних порід. Теплолюбиві, такі як оливкове дерево, пальма або кіпарис, на зиму перевозитимуть до оранжереї Чернівецького національного університету.